Баталії навколо призначення головного лікаря. На 7-й сесії Снігурівської районної ради під час розгляду питання про медзаклад тільки що до бійки не дійшло. Чому так гостро обговорювали та чим закінчилась сесія, бачили наші кореспонденти. Засідання ради почалось, як завжди, гімн, кілька звітів держслужбовців та співробітників місцевої прокуратури. Та багатьох цікавило єдине питання з порядку денного – призначення головного лікаря Снігурівської центральної районної лікарні. Адже медичний заклад вже півроку без керівника. Наплив зацікавлених зумовлений тим, що конкурс закінчився ще в березні, а призначення переможця ще й досі не відбулось. Останній головний лікар щез у невідомому напрямку після підозр у махінаціях. З трьох претендентів на посаду перемогу вибрав Олексій Ястребов, який на даний момент є виконуючим обов'язки головного лікаря. Заради цього на сесію прийшли не тільки місцеві жителі та активісти, а й депутати Снігурівської міської та Миколаївської обласної рад. Приїхала і начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації Маргарита Капуста. Якісь моменти заполітизовані тут є, я, на мою таку думку. Але я хочу сказати, що люди вже вичули, як в залі бурхливо це все обговорювалося. Люди просто доведені до відчаю. Ну, хватить, хлопці і дівчата, нам вже брехати. Давайте будемо говорити правду своєму народу. І давайте будемо дійсно на ці посади вибирати і обирати тих людей, які дійсно достойні і на яких ми покладаємо свою надію. Олексій Ястребов – переселенець Донбасу. За півроку його управління місцеві жителі помітили позитивні зміни у роботі медичної установи. Наприклад, графік прийому відповідає табличкам на дверях. Люди можуть потрапити до лікарів з 8 до 16, а не як раніше – з 10 до 12. З'явився контроль коштів на пальне для швидких та утримання автопарку медичної установи. А головне – кошти, які вдалося заощадити, не осіли у кишенях, а пішли на ремонт у операційній та відкриття операційної у відділі акушерства та гінекології, якої там 30 років не було взагалі. Благодаря системі «Прозоро», якою пользуємося ми тут активно, закупили дихательный аппарат, на котором сэкономили около 60 тысяч гривен. Сразу же эти деньги были вложены в больницу и куплены на них аппарат для фетального мониторинга плода и новый аппарат ЭКГ. Бурхливе обговорення питання призначення пана Ястребова та заключення з ним контракту почалось з малого. Один з депутатів запропонував таємне голосування. Громадськість почала виступати проти. Обласні депутати та голова Снігурівської райадміністрації говорили про незаконність такого голосування. Та голова райради наполягала на таємному голосуванні. Яна Андрія, я вас ще раз прошу, назовіть норму закону на основанні голосування. Я вам ще раз кажу, якщо я щось порушила, будь ласка, хай передають на мене суд. Ви повинні це робити, депутати, я вас призиваю. Нащо ви йшли, депутати, і ви боїтеся висловити свою думку? Вас дійсно повинні бачити виборці, за кого вони голосували і за кого ви підтримуєте. Вони хочуть це знати. Це не значить погано, що ви проголосуєте проти Ястребова. Ну що тут такого, що ви просто візьміть на себе відповідальність? Скажите на камеру, ничей, голосуйте по закону, в конце концов. По закону голосуйте. А я вам говорю, по закону голосуйте. Не знаєте, як голосуйте по закону. Для того, щоб голосування все ж таки було відкритим, знадобилось 4 години. Депутати і активісти дискутували, сперечались та навіть підходили до трибуни з подячними словами до Олексія Яструбова. Після кількох консультацій з юристами голова райради нарешті пішла на поступки. З 31 присутнього депутата Снігурівської районної ради 22 проголосували за кандидатуру на посаду головного лікаря Олексія Яструбова. І вже днями з ним буде заключено контракт на 3 або 5 років. Катерина Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.